Відтепер нове відділення нової пошти відкрито і в Курісовому. На відкриття дуже чекали місцеві жителі. Пошук відповідного приміщення зупинився на будівлі колишньої пекарні, розповідає Геннадій Мельниченко, голова Курісовської сільради. По відзивам людей, я знаю, що люди дуже довольні тим, що відкрите таке відділення, тому що воно, крім посилок, які тут приходять і відправляються, также можно наличными получить деньги, потому что они выполняют такую же функцию, как и любое почтове відділення. Доброслав або Южний. Такий шлях раніше робила жителька Курісового Галина Фоменко, щоб відправити або отримати посилку новою поштою. Во-первых, нам удобно, что она здесь, нам не нужно выезжать. Есть у кого-то есть возможность выезжать в другие отделения, у кого-то нету. А здесь она у нас находится именно в нашем селе, поэтому нам удобно, и мы себе можем позволить заказать чаще товары какие-то. То есть нам это все подходит, нам, это очень удобно, то, что у нас в селе есть новая почта. Це дивно звучить, але тепер і навчальний процес у Курісівській загальноосвітній школі став більш цікавим завдяки новому відділенню нової пошти. Чому саме, розповідають Віра Циня, директор загальноосвітнього закладу, та Людмила Розборська, вчителька географії. Для школи можемо замовити, і ми замовляли і дошки у клас, меблі замовляли, і все через нову пошту. Дуже зручно, дуже швидко приходить нам товар, методичні посібники замовляли, підручники для себе, хто там замовляє методичну літературу, вчителі. Дуже швидко, дуже просто. Найчастіше я замовляю через нову пошту різноманітні посібники для навчання. В першу чергу це робочі зошти для учнів, контурні карти, атласи, методичні матеріали для своєї роботи, безпосередньо для себе, як для вчителя. А крім цього, в мене є також свої особисті замовлення на одяг, на взуття, на посуд, на товари першої необхідності. Тобто я дуже часто користуюся. Раніше це було, звичайно, Доброслав відділення, і не завжди є можливість вчасно поїхати забрати, а тут є можливість просто в будь-який час під'їхати по дорозі додому, заїхати забрати. У мене чоловік замовляє запчастини для транспорту, я можу замовляти собі там одяг по новій пошті, син замовляє також, в нього свої є замовлення, тобто ми користуємося і майже кожного місяця ми щось замовляємо для себе, особисто для дому. Доставка в короткий термін – ще один крок на шляху створення комфортних умов життєдіяльності у населених пунктах Лиманського району. Такі зручності мають вже і жителі Визирки. Ще у серпні тут теж було відкрито відділення нової пошти, на якому дуже скоро буде знято обмеження по вазі. Так з'явиться можливість приймати та відправляти великогабаритні посилки. А це безмежний горизонт для підприємницької діяльності та ковток свіжого повітря для економічного розвитку громади.